Наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні о 7:50 на перехресті, що веде до села Давидківці Хмельницького району. П'ятеро травмованих, розтрощений легковик та пошкоджений причіп вантажівки МАЗ. Усіх травмованих каретами швидкої допомоги відвезли до Хмельницької обласної лікарні. Один хворий з важкою політравмою госпіталізований у відділення реанімації і вже прооперований. Слідуючий хворий з важкою травмою грудної клітки з переломом множинними ребер госпіталізовано у відділення торакальної хірургії, де зараз знаходиться і проводиться інтенсивна терапія. Двоє хворих середньої ступені важкості з переломами кісток китиці і переломом тазу госпіталізовано в наше травматологічне відділення. Один з пацієнтів госпіталізований з черепно-мозковою травмою відділення нейрохірургії. За словами Юрія Павлишина, нині життю пацієнтів загрози немає. На теперішній час стан хворий стабільний. Як розповів старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Олег Поворознюк, правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання до 3 років обмеження волі. За попередніми даними, водій МАЗа, 58-річний житель Хмельницького, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Charan під керуванням 40-річного жителя Шепетівки. В результаті ДТП водій Фольксвагену та четверо його пасажирів, жителі Шепетівки та Ізяслава, 27 років, 39 років, 41 року, 42 років, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до Хмельницької обласної лікарні. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.